Ви власник квартири в багатоквартирному будинку і разом з сусідами хочете управляти своїм майном, але не знаєте, з чого почати? Розмірковуєте, як організувати співвласників будинку для подальшої співпраці щодо управління спільним майном? Я – адвокат Пономаренко Денис, і це програма «Законні підстави». Сьогодні ми поговоримо про створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, або, як його скорочено називають, ОСББ. Отже, з чого почати? Насамперед, необхідно утворити ініціативну групу і створення ОСББ. Вона має складатися не менше як з трьох власників квартир чи житлових приміщень у цьому будинку. Наголошую, йдеться саме про власників. Ініціативній групі варто здійснити низку заходів. Перше – роз'яснити сусідям мету створення ОСББ, обґрунтувати фінансові засади діяльності, довести доцільність створення об'єднання. Друге – зібрати відомості про приналежність квартир та нежитлових приміщень, скласти на їх підстави списки співвласників багатоквартирного будинку. Третє – підготувати проєкт статуту ОСББ. Четверте – підготувати проведення установчих зборів. П'яте – підшукати кандидатів управління ОСББ. Як отримати інформацію про співвласників багатоквартирного будинку? Це не так складно, як здається на перший погляд. Співвласники мають право безоплатно отримати інформацію про власників всіх квартир та житлових приміщень у будинку і площу таких квартир та приміщень. Для цього слід звернутися до державного реєстратора. При собі треба мати оригінал документу, що посвідчує особу, ідентифікаційний код та оригінал документа на право власності на квартиру чи на житлове приміщення. Далі ініціативна група має скликати установчі збори. Про їх проведення необхідно письмово повідомити всіх власників квартир та нежитлових приміщень будинку, не менше як за 14 днів до дати проведення. Повідомлення надається особисто під розписку або рекомендованим листом. У повідомленні вказується, чиї ініціативи скликаються збори, місце і час проведення, а також проєкт порядку денного. Установчі збори веде голова, який обирається більшістю голосів присутніх. У голосуванні беруть участь власники або їх уповноважені особи. Кожен з них під час голосування має різну кількість голосів, пропорційно до частки загальної площі квартир або іншого приміщення співвласників у загальній площі всіх приміщень будинку. Якщо ж одна особа є власником квартир та нежитлових приміщень, загальна площа яких більше 50% від загальної площі всього будинку, кожен співвласник на установчих зборах має один голос, незалежно від кількості та площі приміщень, що перебувають у його власності. Рішення вважається прийнятим, якщо за нього проголосувало більше половини загальної кількості всіх співвласників. Якщо не набрало необхідної кількості голосів «за» або «проти», проводиться письмове опитування співвласників, які не голосували на установчих зборах. Воно має відбутись протягом 15 календарних днів з дати проведення установчих зборів. Якщо протягом зазначеного сроку необхідну кількість голосів «за» не набрано, рішення вважається неприйнятим. Письмове опитування може проводитись щодо одного або одночасно декількох питань. Воно повинно мати чітке і зрозуміле формулювання, що не допускає різних тлумачень. Співвласники власноруч заповнюють листки опитування, де зазначаються день опитування, прізвище, ім'я по батькові співвласника, документ, що підтверджує право власності на квартиру або нежитлове приміщення, номер та загальну площу квартири або нежитлового приміщення, документ, що надає повноваження для голосування від імені співвласника, для представників, відповідь співвласника на питання «так» або «ні», особистий підпис співвласника та особи, яка проводила опитування. Результати письмового опитування вносяться до протоколу загальних зборів. Після цього підводяться загальні підсумки голосування щодо всіх питань. Наголошую, під час підрахунку враховуються голоси, що були подані на зборах співвласників, а також голоси співвласників, отримані під час письмового опитування. Збори приймають рішення про створення ОСББ і затверджують його статут. Це документ, в якому прописують питання, перелік яких визначений законодавством. Зокрема, назва і місце знаходження об'єднання, мета створення, завдання та предмет діяльності, статутні органи об'єднання, їхні повноваження та порядок формування,
порядок скликання і проведення загальних зборів, порядок голосування та прийняття рішення на зборах, джерела фінансування, порядок використання майна та коштів об'єднання. Наступний крок – реєстрація ОСББ. Для її проведення потрібно звернутися до державних реєстраторів або державного чи приватного нотаріуса. Не допускається реєстрація ОСББ, якщо його назва збігається з назвою іншого ОСББ. У такому разі вам відмовлять у державній реєстрації, що не перешкоджає вам усунути недоліки і надати документ для державної реєстрації повторно. Уповноважена установчими зборами особа подає безпосередньо або надсилає рекомендованим листом до органу держреєстрації такі документи. Перше – заява про державну реєстрацію створення юридичної особи. Друге – один примірник статуту ОСББ. Третє – нотаріально засвідчена копія рішення засновників про створення юридичної особи. Рішення оформлюється особистим підписом кожного, хто проголосував, із зазначенням результату голосування. Четверте – у разі подання документів представником додатково подається нотаріально засвідчена копія документа, що засвідчує його повноваження, зокрема протокол установчих зборів співвласників. Відповідальність за достовірність відомостей, наведених у поданих документах, несуть власники приміщень та заявник. Документи, що подаються до органів реєстрації, складаються державною мовою, прошиваються, нумеруються та підписуються учасниками, уповноваженими особами або головою та секретарем загальних зборів ОСББ. Орган держреєстрації не має права вимагати від заявників подання документів, не передбачених чинним законодавством, і несе відповідальність за зберігання реєстраційної справи. Відмова у державній реєстрації або зупинення розгляду документів може бути оскаржені в установленому законом порядку. Після реєстрації ОСББ має відкрити поточний рахунок у банку. На нього будуть надходити внески мешканців, тобто квартплата, які можна витрачати виключно на будинок. Потім ОСББ має укласти всі необхідні угоди з утримання будинку, прибудинкової території, надання житлово-комунальних послуг. ОСББ самостійно визначає порядок управління будинком та може змінити його у порядку, встановленому законом і статутом ОСББ. Наприклад, за рішенням загальних зборів функції з управління можуть бути передані керуючій компанії. Тож, як бачите, алгоритм створення ОСББ досить простий і зрозумілий. Тому, знаючи його та вміло використовуючи, ви можете організуватися для реалізації захисту прав співвласників багатоквартирного будинку. Сподіваюсь, ці поради стануть вам у нагоді. Це була програма «Законні підстави». До нових зустрічей!